Так, аспекти. Коротко. Хочу розглянути кілька ситуацій із снів, з найновішого, що кажу по порядку, що пам'ятаю, без шпаргалки. Що перше згадується, то перше кажу. Ситуація про те, як я прочитала історію жінки, яка під час радянської влади у 44-му році була в якомусь трудовому таборі, я так зрозуміла, і в неї була немовля. І там дуже детально вона описала, як це сталося, тобто, що як їх перевели там з одного відділу в інший, як там няньки поводилися з тими дітьми, поки матері відправляли на лісоповал, чи як це називає, якісь там задачі такі. І вона навіть носила спеціально якісь додаткові охапки цього хворосту, щоб бачити нянькам, щоб бачити з дитиною трохи частіше. І як її дитина, яка була таким кучерявим, золотоволосим ангелочком, як почала чахнути, їх там і не докормлювали, і не доглядали, бо було по 17, каже, дітей на одну няню, і вони, щоб спростити собі задачу, прив'язували полотенцем руки дітям до тулуба і кормили гарячою кашею, тільки звареною в рот, напихували, як гусака, каже, що навіть не встигав. І їй дозволили кормити груддю свою доньку. Але останні в той день, коли вона померла, вона навіть груди не хотіла, вона відвернулась, почала бити свою матір по лицю, щіпати груди. Показала рукою на ліжечко, що вона хоче назад. І наступного дня прийшла ця матір, ліжечко пусте. І як вона її потім в морзі бачила. Коротше, ця історія мене дуже... Я пробувала, дистанціюватися, що це чужа історія, що це інша жінка. Але чомусь дуже, і зараз бачиш, дуже реагую на це. Я хочу розібратися, де в мене є зачіпка, чому ця історія так на мене, так я на неї реагую. Хочу розірвати контракти з антисвітом, які могли би які стосуються цього аспекту. Повернути собі всі часточки моєї душі, а моїй доньці всі часточки її душі, якщо є ситуації, де я її зраджувала, де я, щось не так десь себе повела чи зреагувала, я хочу відмінити кожне з тих моїх рішень і замінити на протилежне, на любов, на спокій, на підтримку, на догляд за нею, на найкраще, на гармонію, на найкращі почуття, на любов. Хочу наповнити мій простір і простір там, де в мене є моя донька, гармонією, любов'ю, всіми тим найкращим, як матір може дбати про свою дитину. Вона трохи у нас була захворіла, зараз у неї соплі, а улітку була така ситуація, що у неї на очах були, наче як соплі, я не знаю, як то називається, але вона коли кон'юнктивіт, певно, що да, тоді моя сестра приїхала в гості, у неї було щось таке схоже, а потім почалося у моєї доньки, а в мене тоді почалась оця
екзема на очах, ну, під очима. Тут такі точечки, я пішла до лікаря, бо я не знала, що це. Воно, ну, думала, саме пройде, якісь прищики, що. От, але чешеться, і лікар сказав, то екзема. То я мазала мазю, воно наче пройшло. Я перестала мазати мазю, воно знову з'явилось. Ну, тобто, що це таке, як це? Хочу розглянути, чому воно з'явилось, і чи є зв'язок між тим і між кон'юнктивітом, що був у моєї сестри і дочки. От, бо в мене не було такого, як кон'юнктивіту, як у них, але почалася ця екзема саме в той період приблизно. От, хочу розірвати контракти, які до цього призвели, якщо є контракти, чи відмінити мої рішення, якщо були мої рішення, які до цього також призвели, змінити їх на протилежні. Ну, повернути собі всі частинки душі. І частинки душі моєї доньки їй повернути. Так. Перед тим, як померла моя бабуся, мені приснився сон, де хтось питав мене згоду, ну як питав згоду, тобто вони питали, що вони вирішили вже вбити якусь жінку, і питали мене, яким чином. Таким варіантом, чи таким варіантом, чи таким варіантом, і потім 2 рази повторили в ванні, так, щоб лице гарне було, ну тобто, щоб красиве було, коли цей. І я наче в тому сні на це погодилася, але якось так закрутилась у кожному дні, що не проробила тоді це. Ну, тобто я так ніби відкинула, що ні, то якесь, то може на мене загроза, у вісні мені подали ще на когось іншого смерть, то я думала, може то мені ну, загрожують так, чи я погодилась би у ванні. Ну, коротше, хочу відмінити цю свою згоду у тому сні, розглянути, що це, звідки цей сон, чому він саме тоді приснився, бо за кілька днів потім померла моя бабуся. От, а хоча вона могла, всі шанси мала і виздоровіти. Тобто, але вирішила раптом, що, ну як вирішила, я спілкувалася з нею, і програми її мені кажуть, ну як я знаю, що це програми, бо питаю там, живий ще? А вона каже, ні, я вирішила, це моє рішення. Кажу, а хто це каже, душа чи програми? Програми. Угу, ясно. А якщо відкинути програми, то що? Ну і то наче я так достучалася тоді подумки до неї, але вночі мені тоді прийшли ще якісь 2 темні постаті, як її програми, і я їх інстинктивно відкинула тоді. Я не розбирала, що це, хто це. Саме посеред ночі і в ту ночі мама моя була у нас в гостях, і вона також погано спала, і мені отакі всякі чортики перед очима вважалися тої ночі. І, ну як вважалось, ну, щось, якісь програми, але я просто відкидала, просто, ну, ні, ну, тобто хочу також, якщо... Так, хочу розглянути, що це, і відмінити будь-які взаємодії з чужорідними програмами, прибрати їх з мого простору до кінця і повністю, і відкинути, і передати інформацію моїй бабусі. Я вже це робила подумки, щоб вона підіймалася у найвищі світи, найвищі просторі, там, де, щоб вона відкидала все чужорідне, звільнялася за алгоритмом звільнення, якщо вона хоче, і йшла на перевтілення. Бо вона мені казала, що вона вже йде на перевтілення, вона вже десь наче там, і вже готується до перевтілення, і що навіть вона, ну, втілиться не у мене, а десь поряд зі мною. От, але то не знаю, але то після того мені приснився сон, де наче я дзвонила до неї телефоном, і була вся моя сім'я у зборі у вісні, і в мене було таке відчуття, що тільки я тим телефоном могла до неї додзвонитися, і що якщо хтось інший подзвонить, або якщо я покладу тоді трубку, то більше її голосу на тому кінці не буде. І ми тоді з нею поговорили досить гарно, тобто, ну, як душа з душею, без емоцій таких. І я їй розказала, що, ну, кажу, навіщо вона таке зробила, в якому розпачі була потім її сім'я, як вони плакали за нею.
як вона пішла, ну, вона ж про них не подумала, і коли я їй розказала, як вони зреагували на її смерть, то тоді вона розплакалась у вісні. Кажу, більше такого не роби. Бо, кажу, ми були команда, а потім, кажу, ти пішла, ну, я їй кажу, і нас стало на одну менше. Отак я їй сказала у вісні, що давай назад, вертайся скоріше, і це і так більше не роби. От. Але вона плакала, вона зрозуміла, іначе як розкаялась, ну як. Коротше, хочу також розглянути, що сталося в тому сні, чи дійсно я з нею розмовляла, чи то якісь такі нав'язані ілюзії, бо дуже важливо, дуже мені це важливо знати, бо про цей сон я згадую час від часу. От. Ну і одночасно вона снила ще моїй там сестрі, тобто у нас якось так іноді синхронно такі відчуття з мамою і з сестрою про якщо щось не так, або якщо щось так, то ми якось і сни у нас синхронні, якісь відчуття у нас іноді синхронні, більш-менш. Ну і звичайно, коли вона вже померла, то звичайно ця новина мене сколихнула, хоча, да, це було раптово. Ну, тобто ніхто не очікував, що вона ось так от швидко помре. А потім я вже прочитала статтю про іншу однорічну дівчинку, яка тут померла від сепсису. І також дуже швидко померла, за 4 дні. Гуляла в парку, а через 4 дні померла. Лікарі поставили діагноз, що в неї запалення легенів, і дали антибіотики, відправили додому. І тої ж ночі дівчинка померла. Тобто її викликали швидку і спробували живити, нічого не вийшло, а вийшло сепсис. От. І звичайно, що лікарня виправдала своїх робітників. Комісія прийшла до лікарні, сказала, що ніякої критики до лікарні не мають. Спеціальна така комісія, яка лікарні досліджує, що вони там вжили заходів, будуть найкраще навчати своїх лікарів в майбутньому. Трохи змінили там свої методичні завдання. Тобто, знаєш, тобто таке. І я подумала, що, можливо, моїй бабусі був сепсис під кінець, тому вона так швидко, бо схожі були трохи симптоми. От. Але я не лікар, а просто це мої здогадки такі. От. Фух. І не знаю, чи це не добиться, але також взимку була дивна ситуація, коли і моя мама, і свекруха, які обидві нам допомагали з Сандрочкою, з донькою, коли вона народилася, обидві вони пошкодили собі лікоть. По-моєму, були різні руки, але приблизно одночасно вони посковзнулися на льоду і пошкодили, так що не могли рукою тою працювати деякий час після того. Свекруха менше, а мама довше. От. І хочу подивитися, чи було, бо коли свекруха так упала, то вона якраз везла візочок з Сандрочкою, ми разом гуляли, і мали вже заходити додому. І саме на порозі, перед входом у будинок, там такий був трохи як льод, але трохи так, по діагоналі. І вона послизнулася саме на порозі, от між двома просторами. І саме там вона впала і пошкодила той лікоть. Мама впала, з нами тоді не була, але приблизно в тому ж у лютому. От. Хочу розглянути цю ситуацію, чи це було пов'язано, я відчуваю, що це було пов'язано зі мною, з моєю донькою, бо вони нам допомагали, іначе я тоді подумала, що це можливо тому, щоб вони не допомагали нам, щоб я ніби як сама, як матір з нею справлялася, а не просила допомоги у інших. Якось так. Що це був як, щоб протестувати мене як матір, чи щось таке. Я не знаю. Чи щоб, може, навчити мене, як доглядати краще. Я не знаю. Тобто, в мене таке відчуття. Хочу розглянути, що це, як це, і розторгнути ті контракти, якщо вони були, і так, повернути собі всі часточки моєї душі. Так. От, це все, що згадала. Так. Готова, так? Так. Хочеться дати пораду, що
рефлексія може бути дуже корисна, але може бути дуже небезпечна. Так, так, це може бути нав'язано, може, що це думки Так, мені тобто наказав. є таке просте правило, що якщо ти читаєш якусь інформацію, якщо тобі хтось говорить, особливо коли хтось жаліється, так, Ага, ага. скаржиться, Угу. то ти подумки та якби цю інформацію не приймаєш, тобто виставляєш її за межі свого простору і просто говориш, ну, мені дуже шкода, але це твоя історія, це твоє, а я собі залишаю моє. Тобто Угу. забирай своє, а це моє. Це дуже важливо з цієї позиції, ось зараз війна в Україні, так, не можна розглядати якісь там страшні фотографії, відео, ролики з травмами і так далі, тому що наш мозок так працює, що він сприймає ті образи, які ми бачимо, які ми фантазуємо, так, як реальність. Угу. От, тобто, і це неправильна рефлексія. І коли ось такі страшні історії люди розповідають, так, Угу. то це так само викликає ось неправильну рефлексію, бо всі пситехнології, в тому числі, як ми кажемо, зомбі або магія, так, вони всі працюють по одному і тому ж самому алгоритму. Матриця вишукує якісь наші контракти, дозволи, і це можуть бути якісь негативні спогади, якісь наші рішення неправильні, або якісь образи, якісь блоки психоемоційні, далеко-далеко десь в минулому, в дитинстві. І воно це все підсилює. Угу. От. Тому оберігати свій внутрішній спокій і свою рівновагу, так, гомеостаз. Це в природі гомеостаз – це намагання, все намагається урівноважитися, так? Тобто наше тіло постійно намагається всі системи збалансувати, і це стосується і нашого психічного здоров'я, так? Тому я перестала свого часу читати всяку белетристику, дивитися всякі фільми, так? Тому що люди, які виготовляють такі матеріали, вони йдуть за сенсацією. У них мета – створити сенсацію. І тому це шкідлива інформація. Бо якби у них була мета, наприклад, щоб людині дати якийсь дороговказ, то вони би помістили в цю інформацію ще й вихід. Так, а цього немає, розумієш? Да. Тобто є оцей простір негативу, і немає ніякого виходу. Тому коли людина це рефлексує, тобто вона порівнює це, так якби прикладає до себе, примірює до себе як одяг, тобто вона бере ось цей негатив, занурюється в нього, а негативні енергії по принципу подібності шукають в нашій матриці життєвій теж негативні якісь речі і підсилюють це. Ну, і так, як оця подія, яку ти розповіла про цю жінку, про цю дитину, таких подій було мільйони. Мільйони і мільйони, так, за історію всього людства. То позитивна інформація відрізняється від негативної, в якому ключі це подається. Якщо б це було подано так, що ось, тобто не треба було би розсусолювати, ця б історія не розсусолювала ці всі, не смакувала би ці всі страждання, так? Да, в деталях. Так, а якщо автор це все страждання в деталях описує, тобто у нього насправді була ціль занурити слухачів
чи глядачів у негатив. Угу. А має бути як? Угу. Ну, констатація фактів. Ось таке у нас у світі є, але у нас є вихід. Ми можемо до цього ставитися. Ми можемо, як це правильно рефлексувати, ну і так далі. Тобто інформація, будь-яка інформація має мати вихід. Ну, це по-перше. Угу. Так? Угу. Навіть з твоїх слів я вже бачу, що наміри у тої людини, яка це писала, були негативні. Угу. Тому викликає в тебе ось цей негатив. Угу. Тобто на рівні свідомості треба від цього дистанціюватися, так? Угу. І виробляти цю навичку, щоб і на підсвідомому рівні це було. Угу. Тому що порушення цілісності мембрани нашої. У нас так само, як шкіра, слизові, це є кордони нашого фізичного простору. Угу. Такі ж самі кордони є і в психічному просторі, в нашому духовному просторі, бо наше духовне тіло має межу, воно не безмежне. Так? Угу. Як ми кажемо, енергосфера має теж цю мембрану. І якщо, наприклад, якась подія відбувається, власне, на порозі, ось як ти казала, так, то це говорить про те, що десь там на порозі, на межі, на кордоні відбулося, я це бачила в сеансах, воно, власне, як міжпросторове натяжіння звучить, так? Власне, там знаходяться, ще кажуть, міждомір'я між світами, так? Між двома вимірами. То, власне, там знаходяться ці всі згустки застояної енергії. Розумієш? Так. Тому включи в собі творця. Творець – це не той, який ходить і з трафаретами, я творець, терепере, все таке. Ні. Творець – це той, який навчився керувати своїми емоціями, розпізнавати фальш, що це за інформація, так? Тому що насправді таких випадків було мільйони. Так? Просто я про них не знала і не цікавилась якось, такими деталями. І не треба було цікавитися, так? Тобто своє проявити, значить своє рішення. Ця інформація негативна, тому я її не приймаю. Мені цього не треба, це не про мене. Тому що коли ти рефлексуєш, ось так плачеш, тобто ти як ніби приміряєш цю саму ситуацію, ці самі енергії на себе. Питання, а для чого це треба? Не треба. Кому це треба? Так? Тобто воля. Тут питання волі. Так, мені дуже жаль, але це було не зі мною, мене це не стосується. Мій вибір – це щастя і гармонія для всіх на планеті Земля. Мій вибір, щоб це поскоріше закінчилося, щоб всі війни, все насилля на планеті Земля і в цілому всесвіті припинилися. Це і буде позиція Творця, тобто, тому що Всесвіт чекає від нас нашого рішення, що ми вирішили по цій справі. Це я також знак саме за це бачила, що нещодавно була така ситуація, я чекала, доки донька засне. І просто спостерігала пасивно, засне. Там. А потім я зрозуміла, що я тут головна. І почала з нею розмовляти. Кажу, а давай почитаємо казочку. І вона, цікаво. І ми почали читати казочку. Тобто це саме про це, що Всесвіт чекає на наше рішення, що я можу розказати їй казочку, і вона швидше, а не просто спостерігати, що далі буде. Ти в ефірному просторі? Так. На рахунок 3 знайди моє ефірне тіло. Наталія. 1, 2, 3.
Десь там в нижньому щитуються фракталі. Хтось від сектору магії так якби розстилав таку, розгортав як ролу таку, як метр, і відміряє щось. А ти знаходишся в іншому просторі, набагато вище, і там багато таких, як міжпросторове натяжіння, як мембрани такі, і ти знаходишся в якомусь такому просторі, де такий спалах, конфлікт інтересів. І в серці так якби іде такий спалах, ривок, але енергія яскрава і така ось звідси, із сектору прийняття рішень, така чорна енергія, густа, темна, якби проникла всередину і намагається так якби закрити це сяйво. Добре. Так, зараз я считаю. Да, считай моє ефірне ДНК, чи я це? Це я? Я бачу, що це якась твоя ефірна частина, яка знаходиться нижче, а твоє ефірне тіло іще вище. І ти там сидиш, як малюють твоє вище я, то я всі виміри бачу. І сидить, як, так як малюють Бога Творця. Але жіночої статі, так якби в платі, і сидить якби на троні. Дуже дивно. Але там в неї лице твоє. Зараз я налаштуюсь на твоє ефірне ДНК. Так. І бачу, що твоя енергосфера дуже велика, але в ній, так якби, знаєш, як в клубку, замішана ще й інша енергія із сектору магії, чорна енергія. Я чую взаємодопомоги магічному егрегору. Так, зараз ще читаю твоє ефірне ДНК. Считай. Ага, спитай мене дозволу працювати зі мною і для мене на цьому сеансі. Ти показуєш на цю, давай назвемо її богиня, так? Яка зверху сидить. Буквально над головою. Ось там. Не в секторі первотворця, де я завжди бачу, а прямо над головою. Треба подивитися. І ти на неї показуєш і кажеш, що вона каже, що мені треба з ось цим всім розібратись. Кажеш з клубком. І показуєш, і в цьому клубку бачу жінку, яка на порозі, так якби її нога застрягла в таку чорну, там, де от поріг, та історія з свекрухою, а її нога так якби защемилася в такому, там як лезо таке чорне. Вона туди потрапила, і її ногу ось так затягнуло туди, і вона впала, і ось оця історія, що лікоть поранила. Тобто, і воно теж щитується сотворець, оця травма її, сотворець фальшивої реальності. Тобто, це от програми так її спрацювали, або це щитується фальшива реальність. Тобто це енергопсихічна реальність. Я правильно розумію, то цього не мало бути в реальності, в принципі, цієї події? Ні, в твоїй реальності воно не мало відбуватися. Це реальність тих програм.
Це та реальність, той вимір, який якби накопичує психічну енергію, тобто інформацію, рішення і емоції, образи, і воно щитується як розірвана реальність, тобто вона такими ось лоскутами розокремлена. Буквально звучить як роздеребанена. Тобто роздеребанити, тобто як пограбована цілісність, розірвана на шматки. Ясно. А спитай мене ще раз дозволу попрацювати зі мною і для мене на цьому сеансі. Не те, що там хтось сказав, а що саме я, чи дозволяю я. Ти кажеш, я працюю. Так, дозволяєш і головою так киваєш. Добре. Добре. Ну, давай тоді з чого почнемо? Розглянемо цю ситуацію з порогом і як свекруха впала. Чому? Ну, дивися, зараз ця ситуація знаходиться по відношенню до тебе. Вона ось так на психосоматиці, зараз я подивлюся, де вона перед тобою на рівні шлунка і має такий гачок до сегменту родини, та якби до печінки, але тягнеться це в сектор магії. Там активний дуже сектор магії. Так, хто там в секторі магії? Я наказую йому проявитися в його просторі. Бачу такий якийсь круг, як циферблат. Ось, і там знаходиться в цьому циферблаті, так званому, знаходяться такі дверцята, і вони постійно відчинені. Цей циферблат, зараз я подивлюся, що це таке, коли він з'явився в твоєму просторі. Так, що це таке, і коли воно вперше з'явилось в моєму просторі? Так, я бачу ситуацію, що ти ніби правою ногою вступаєш ось так вниз. І зараз подивлюсь ту ситуацію. Я бачу той, як намет зроблений із палиць, з дерев'яних. Навколо такий кружок з каміння. Я чую ритуал самопожертвування і самоспечення. Що відбувалося? Це на фізиці чи в ефірному просторі? Зараз я подивлюся. Де я в цій ситуації? Де я в цій ситуації? Так, я бачу дівчину, яка із сектора інтерферентів, така велика. Ось в цю ситуацію рукою. Я бачу, що це ти. Це Наталя, це ти. Зараз я тебе спитаюся в цій ситуації. Тобто це якась часточка душі. Вона десь загублена в часі. І я спитаюся, що вона робить там. Я спитаю, що вона там робить. А вона каже амулет. І показує, як вона знімає амулет якийсь із на шиї. І каже, що вона ніби посередині закопала цей, загребла так рукою цей амулет посередині цього вогнища. Вогнище, так.
коли його ще не було, так якби до цього. Ага. І, власне, цей амулет ось повторює форму цього циферблату. Угу. Угу. Ясно. Так, і ногою вступила. Так, це було на фізиці, це був пальний її запалити. Щитується так дивно звучить, пальний ритуал. Як би це сказати, самопожежа. Самоспалення. Самоспалення, а звучить як самопожежа. Ну так, щоб, це як нескінченна дія. Пожежа це нескінченна, а спалення це наче як скінченна. Ну, ось воно в ефірному просторі, так якби ось. Просто палає. Воно не палає, воно перед тим, як має спалахнути. І спалахує воно, ось це той спалах, який я побачила, як тільки тебе знайшла в ефірному просторі. Ось в серці, Ясно. як спалах такий, який закритий чорною дверкою. Тобто той самий блок. Угу. Я чую приречення блукати. Ти кажеш стояти в цьому наметі, магічне прокляття, самознищення. І ось в цьому наметі, який приготувався, так, я бачу, що власне ось цей кружок, як копійка. Ось, і там ця дверка, яка так, там вітер гуляє по цій дверці. Часовий дефект. Я правильно розумію, це щоб мати вплив на моє теперішнє із того, що з тої події, що була в минулому? Це тому? Так. То це та вища місія, яку ось твоя божественна душа, так, божественне єство, ось хоче розв'язати, розплутати цей клубок кармічного зв'язку з демонічним началом. Спитай мене мою частинку душі в тій ситуації, там, де вона простягає руку за тим амулетом, закопує. Навіщо вона це робить? З якою ціллю? Я чую, як в цій ситуації такий голос, як зміюки, шипить, і він пророчить, як відьма якась із сектору магії. Це зовнішній об'єкт впливу. В цей момент показує і шипить так злосно, так? Розповідає, що ти прийдеш на цю станцію. Ага. Це було в реальності, так. Так, і показує на годинник. І перекручує стрілки на цьому годиннику ось так назад. І які стрілки ось так закручуються в цю відкриту дверку. І перетворюється ця ситуація в такий магічний екстракт щитується, тобто воно так концентрується, ця енергія. І я бачу в секторі інтерферентів. Ніби гойдається в такій колисці. Заколисано так, і дивні такі звуки, не хочу їх повторювати. Ніби хтось заколисує, і образ іде, як в тій казці Пушкіна про цю царівну, яка там у кришталевому
гробі лежала в такій печері. Якісь такі тіні навколо. Ти Я їх як в тій спитала, ситуації? хто вони. Хто це? Я наказую відповідати тим тіням, хто вони. Вони кажуть, що вони страшники, Угу. і бачу, що ще нижче, ще в нижчому просторі знаходиться, щитується як двійник твоєї душі, і він має прямий. І там як дівчинка маленька, ніби так скорчилась. Угу. І каже, що мама читає страшну казку про моє майбутнє. Зараз я подивлюся, що це таке. Що це за історія така? Що це за мама? Що це за дівчинка спершу? Це твоя донька. Вона каже, що моя мама вкрала мене. Я питаюся, яку мама. О, Наталя, це ти її мама. Читаєш їй страшну історію. І я бачу, що ця страшна історія – це та історія, яку ти прочитала про цю дівчинку, яка померла. Вона каже, Сандра каже, що вона каже так: моя мама розказує, що це була я. І в цей момент я бачу, відкривається такий портал ще нижче. І така сяюча ця енергія, ну, так якби через доньку і твоя енергія, тому що вона ж на 50% це ти. Тобто це твій фрактал родовий. Потекла енергія просто в серце, я чую, людожера. Так. Сутність якогось іншого порядку, вимір іншого порядку. Так. Законами нашого Всесвіту наказую назватися, хто це за сутність, як його ім'я. Він стоїть посередині і виклав, так якби із людей, такий круг, як камінь, як отой круг з тим камінням. От, з душ цих загублених. І дуже злий. Погані речі говорить на людей зі злобою. І каже, я кожному дав своє ім'я. Оце Люцифер. Це начало, так? Звідки воно почалося? Капуцин, тобто ось це є той егрегор втрати людськості, людського фактору, підтвердження домінанти Люцифера. Ось цей клубок я бачу. Тобто цей весь егрегор. Це є всесвітня егрегоріальна структура. Буквально щитується як світлоналаштування. Ніби хтось, якби, знаєш, як годинник налаштовують такий старовинний. Тобто він створювач, каже, створювач
матриці, матерії, добробуту. І такий портал відкритий вниз, чорний. Так, чийого добробуту? Чий це добробут він там створив? І він покаже мій, показує так на серце, каже мій, чий ще іще. І я бачу там я його раз так і заморозила, бо він так якби нахиляється і щось тримає, нахиляється до когось. І раптово я його заморозила. Зараз я подивлюся. І До кого я він? Що бачу, це? Угу. а там твоя енергія, і ти її схопила, так і щитується, що це ти і Сандра, що ти схопила так доньку і тікаєш. Угу. Я хочу відмінити то моє рішення читати ту жахливу історію і взагалі в подальшому рефлексувати і в подальшому на такі ситуації не реагувати, тобто відсторонятися від чужих жалінь, де немає виходу з того, що просто жалітися аби жалітися. Що я відмовляюся приймати цю історію, приміряти на себе і на мою доньку. Я бачу, як з сектора інтерферентів таке, знаєш, як ніби паличка така, ось іде спершу один кінець, це як нога така, такий символ. Так як одна нога, потім і таке коло, і ось так воно так чух-чух-чух-чух. Наче свастика? Ну, я не бачу, що це свастика, я бачу просто це як коло, яке йде, і воно піднімається ну, це у віртуальній твоїй реальності на рівні родових програм, і там я бачу з лівої сторони воно встало і перетворилось так якби в такий книжку або зошит. І я бачу, як ти це вириваєш цю сторінку. Зараз я спитаю, що це ти робиш. А ти кажеш, що таким чином ти відмовляєшся читати, кажеш, цю дохлу історію. І в цей момент я бачу, як вся ти енергію Сандри, її Сандра звати, так? Так, звати Сандра. Ось так от береш і витягла звідти. І вона радісно побігла. Ось я бачу, як змінилась та ситуація. Радісно побігла. Ось і опинилася ось там, де вона має бути. Фрактал роду щитується. Тому що я бачу, як твій енергопростір, ось так все, так якби всі виміри, їх дуже багато. Вони, ось так, як ніби такий шар, клубок такий, і воно так от як завернуто. І ті деякі моменти, вони ось розгортаються. Це ось точно так, як пояснює теорія струн. Точнісінько так. Тобто ця теорія абсолютно правильна є. Я так бачу, що воно так відбувається, тобто ця фрактальна реальність. І я тобі кажу, щоб ти зараз виправила цей час, бо там щось відбувається в секторі магії, де це, це не кільце, це такий як трафарет. Хтось там що це таке? Що це за трафарет? Як воно називається? Що це за енергія? Як вона щитується? Воно щитується амулет, і одночасно воно в секторі магії ось так от стоїть, таким, як тарілка на ребрі, нібито чорна сторі. І там така дверка. А також я бачу ту ситуацію, де ця Наталя з такою якоюсь короною, і ти показуєш ніби амулет ось цей на шиї. І початок цього – це магічний ритуал самоспалення. І він пов'язаний із цим, і хтось ось так зробив, той, що ходить там,
драбинку поставив, так з досадою. І я бачу, там я його цап і захопила. Наказую йому Хто це? проявлятись, хто це Так. там такий. Наказую йому проявлятись і відповідати, хто він. Він Правда. каже, що він керівник людських душ, виглядає як гном якийсь. Як ми його знаємо? Яке його ім'я істинне? Він показує, що він той самий, що ці тіні такі, Угу. і каже, що ти його роздратувала. Каже, що ми приходили тобі у вісни, і каже, забрали твою бабцю. А як бабцю звати? Ольга. Ну, він бреше, він бабцю не забрав. Він показує на якусь жінку, яку звати Марія. Угу. Я питаюся, що він робить в твоєму енергопросторі. А він каже, що ти зробила амулет смерті. Я йому наказую проявитися, хто він такий. Так, Ну, він каже, що він Ілля Монастирський. Угу. Ну, бреше, зараза, ну. Нехай відповідає істину, хто він. Він показує, як через ці дверцята чорні, які ось так скриплять, вітер там дмухає, швиряє в тебе такі помаранчеві кульки. Апельсинки, вони так і щитуються, апельсинки. І каже, що ти зробила амулет смерті. І показує, як та ситуація, де ти ніби загортаєш цей амулет, а ти береш його, ось так бачиш, що це робиться в твоєму енергопросторі. Така величезна, і так береш той амулет, а він як ніби срібний ланцюжок. І витягуєш догори, і витягла його, і ось так поклала. І він перетворився на такий, як книжка така довжелезна перед тобою. Угу. Що це за книжка, як вона щитується? Щитується енергетична сфера життя. Книжка життя, прописні істини, матриця свідомості. Це замість того амулета? Угу. Ні, ця ситуація, тобто амулет, це треба подивитися, що це за амулет. Я бачу, що амулет, ось іде відповідь, амулет – це розбіжність знань, духів, тобто протиріччя. Угу. Угу. І, ну, якщо коротко, то ось ця ситуація самопожежі, Угу. так? Коли в якомусь втіленні ти зробила цей ритуал, треба подивитися, чому ж він не відмінився повністю. Тобто він відмінився, але якісь ще є зачіпки, так? Аспекти. А ми тоді амулета не бачили минулого разу. Ну, от, власне, треба роздивитися, що це означає, цей амулет. Так. Чи це нав'язано, чи це реально? Давай подивимось. Це є програма, це не звичайний амулет, але ця дівчина, яка там стоїть ніби навколішках, і виглядає з сектору інтерферентів, тобто ця прихована частина, вона щитується прихована. Також це задачі втілення.
Тобто, а цей амулет, воно щитується довіра до темних сил. Я бачу, що коли людина, ось оце воно, довіра до темних сил, не до своєї божественної частини, не до свого істинного я, а навпаки, довіра до зміна полюсів, я бачу. І я бачу, що як зірка, ось ця північна, як вона там називається, на яку всі орієнтуються, полярна зірка. Вона знаходиться так якби строго, це головний орієнтир. Точно так, ось головний орієнтир, це є вище я, це духовна сутність, божественна. Ось буквально ти там сидиш як богиня, яка керує своїм всесвітом. А замість цього, коли ось ти зробила той ритуал, само з пожежі, не можу виговорити слово, бо йде так, я так і говорю. То там утворився цей амулет, ти кажеш, довіра Люциферу, відкривати і закривати двері мого серця. Ось. Любов, віра, довіра – це все енергії, які продукуються центром Всесвіту, який голографічно знаходиться в серці кожної людини. Як ми кажемо, це іскра життя. Ага, тобто ця довіра, вона не тільки у мене, а й у всіх, але я відповідальна саме за цю частину, бо Це твоя, це бо твій це моя. всесвіт. Це мій всесвіт. Твоє фізичне тіло просто показує один із вимірів твого небесного я. І коли ти колись, будучи в тілі, зробила цей ритуал самопожежі, то відкрила цей портал довіри божественному я, тобто утворила цей амулет, який символізує, для того вони й роблять амулети, тому що кожен амулет має, я чую, егрегоріальну зачіпку. І на фізиці в цьому втіленні я бачу, що на цей амулет притягнувся цей Ілля Цельнозор, і ось через цю дверку відкриту в цьому амулеті. Амулет – це як та програма, код, ось, доказ, так, воно щитується ще як доказ, кому ти довіряєш насправді, і це той блок, який заважає, так? І на фізиці в той момент, коли ти викликала цих духів-помічників, то ось я бачу, як вони буквально як Ілля стоїть, як привид такий, ніби як чорний туман. Ну і Мона там лежить. І він швиряє через ці відкриті двері. Але вони от відбиваються. І він знову каже, що ти йому вже набридла, бо він отримує через тебе карму від людожера. І знову тут я бачу ситуацію, твій сеанс, і я ж це все теж побачила і перед сеансом, і після сеансу, як Мона і він отримали миттєву карму. І він так і сказав, що
це на них напав якийсь вампір. Я кажу, Оксані, припиняй займатися чорною магією, бо це ж викликання духів, ви отримали карму. Чим ви там займаєтеся? А вона ні. Каже, ось прозвучало його ім'я, Мамаєв. От я чую, як вона мені то казала. Прямо бачу ту ситуацію. І вона каже, Мамаєв сказав, що це на нас напав якийсь вампір. А це карма була. Ну і перестала зі мною спілкуватися в цей момент. Я хочу розібрати ось цей амулет. Угу. Він зараз починає так, як танути, як ніби з однієї сторони, він чорний був такий, а зараз як лід тане. І я бачу, як Ілля Мамаєв витягує із кишені, з лівої кишені. Я чую добробут Люцифера. І це такий клубок замішаний, я бачила. Це є змішання двох енергій. І відбувся якийсь такий енергетичний скачок. І ця дівчина, яка там руками загрібала цей амулет в тому, знімає із шиї срібну таку штучку, ну, як ланцюжок з таким чорним амулетом. І цей переміщає в сектор інтерферентів. Я чую на утилізацію. Я бачу, як виходить з цього намету, нога така, щитується священний союз добра з добром. Тобто добробут повертається. І ось так от закрутилося, таке, як вихор такий сяючий пішов, і доходить прямо до того вищого я, до тої богині, так? Ну, щитується царівна твого всесвіту, і піднялося воно до тієї книжки, яка в неї там лежала. Тобто місія її. Вона каже, прозвучало розчавити Люцифера. І ця чорна корона, яка в неї на голові була, ось так, як стекла з голови на ту книжку, там, де той амулет. І звідти вона так, як ніби пальцем виковиряла з того чорного амулету таку фігурку, і така як привид, така ось. Зараз я подивлюся, що це. Що це за фігурка? Що це, як вона щитується? Вона щитується, ти кажеш, моя емпатія до люциферіанського коду. І в цей момент такий звук, так хлоп, ця дверка захлопнулася у тебе біля лівої ноги, і ось так впала. А Ілля ось так взявся за голову і ніби ой-ой-ой-ой-ой. Каже, вона пішла від нас. Зараз я подивлюсь, що це означає. Каже, відійшла від емпатії Люциферу. Я бачу, як від'єднується, тобто ця ситуація так від'єдналась, твоя енергосфера так піднялася догори і стала така велика, прозора. Зараз, а це все як газета така списана. І ти береш цю газету, почитала такі чорні букви. Я тобі передаю, що ти можеш відмовитися, співчувати. Так, я відмовляюся співчувати негативу, Люциферу. Я бачу, як ти віддаєш ці апельсинки, і вони летять, тобто до кінця вони ще були
так якби не долетіли йому. Вони просто йому летять в лице тому Іллі, звідки прийшли тут. Виштовхують цей канал. Я виштовхую повністю з мого простору весь цей канал, всі ці апельсинки, його чужорідні енергії. Наказую також йому зникнути з мого ефірного простору. І я бачу, як ці стрілки, які він перекручував назад, вони так ось почали викручуватися в протилежному напрямку і зовсім розкрутилися, ось так розкручується, щитується рукав, розкручується і звільняються. А тепер точно як коловрат так от виглядає, як ніби такими рукавами. Воно розкручується, і сяйво вийшло з того темного. Щитується як з-під земелі, так. Я повертаю собі всі мої енергії, всі мої частинки душі. Повертаю частинки душі моєї доньки, моїй доньці. І відторгаю все чужорідне з мого простору. І в цей момент я бачу, як ти береш і ось такий якийсь, як трикутник, а це камертон, такий дзвонить, такий інтересний. Так як така пірамідка, трикутник такий. І він отак от, ну, де кажуть, третє око. Приєднаний, а ти так береш його і просто висуваєш із себе. Щитується налаштування на виміри всесвіту диявола, фальші. І таке око я бачу. Так, а чиє це око? Так, хто хазяїн цього ока? Наказую йому відповідати. Ну, фантазія у нього взагалі. Істинно. Каже, що він жирафа. Такі плями Нехай відповідає істину. Знову ця зміюка шипить. Що це за зміюка? Наказую їм проявити... Люцифера. Дух Люцифера. Це його... знаєш, що це таке? Це його, так якби, вище я. Тільки воно нижче в нього. Ось, це протилежність вимірів. Так як у нас є ось дух, основа єства людини, це її божественний дух або код божественний її душі. Точно так, ця змія, це є цей дух Люцифера, це є код смерті. І у нього чомусь так пішла інформація, що він як володар нерозірваних контрактів. Давай подивимося, чи є якісь часточки твоєї душі і якісь нерозірвані контракти. Так, давай подивимось, чи є ще якісь контракти, чи якісь зачіпки, що тримає ще його в моєму просторі. Чи мої часточки душі. Ублюдок. Ублюдок. І, власне, ось ця, як блюдо, тарілочка, так? Ну, блюдце, блюдо, їжа, так? Але дуже-дуже так погано воно проявляється в секторі магії. Бачу там як лікоть чийсь, але в секторі магії. Так, хто хазяїн цього ліктя? Наказую проявитися. Там нібито через поріг, так якби ніби через вікно, якась така фігура велика сидить, і такі енергії, як насмішника якогось, присмішника. Хто це? Нехай відповідає законами Всесвіту. Воно щитується егрегор материнського дублікату.
Так, і там така, як грудь, яка годує дитину. Угу. Так, це егрегор материнства. Так. По коду зіпсуття. Ну, скажімо так, це є егрегор був в чистих світах. Ніяких егрегорів немає. Угу. І я бачу, а як там свекруха твоя проявилася? Так. Вона щось повчає тебе біля Угу. колись. Ага. Угу. Що це вона мені розказує там в тій ситуації? Це передача. Передача, я чую, родових егрегорів. Так. І прив'язано цей егрегор, підключка до правої груді твоєї. Ось я бачу сосочок, ось туди, де ти годуєш дитину. Угу, угу. Тобто це, чи правильно я розумію, це якісь негативні знання, ну, тобто неправильні якісь. Так, так. Наша божественна душа так якби живе завдяки вбудованій матриці життя, так? Тобто ми це бачимо, як проявляється на інстинктах. Угу, угу. Потім ця матриця як обростає ще новими нашими рішеннями, так, новою матрицею. До 7 років дитина загружає спосіб поведінки і так далі, і загружається ця життєва матриця, яка вже переплетена разом із цими родовими матрицями сприйняття світу, які дитина перебирає від батьків. А тут я бачу, що ця жінка, ну вона щитується, як твоя свекруха, але імені я не чую. То вона ніби прив'язує, нав'язує ще додаткову родову програму, ну, через її сина. Угу. Це воно щитується як штучний інтелект. Фальшивий. Ну, це є програми, тобто, як то сам придумав, сам повірив з цього плану. Так. Ну, дивися, ти зараз можеш зайти в цей момент, що я ось бачу, і просто прийняти рішення, відкинути її, ці догми, так? Так, так. Я Її заходжу в той родові момент. програми, це її родові програми. Як то кажеться, дуже вам дякую, живіть собі з ними, але подалі від мене, а я собі своє знання. Тобто розділити. Так, І я бачу, як заходжу. ти з цієї ситуації забираєш доньку і пригорнула її до себе. І кажеш, я її забираю з вашого егрегоріального простору, і бачу, як так от підходиш, а такий шлейф від доньки тягнеться, ніби пеленка так розтягнулася, і ти відшпилюєш від тої колиски. І крилишки появилися, ти її звільнила, і вона з крильцями, тобто символізує свободу. Звільняй повністю твою доньку, і я бачу, як ти відшпиляєш так чпок, як присоска ця, і повертай свою енергію. Так, я роблю це, повертаю свою енергію, повністю звільняю І свою думку. коли ти це зробила, то раптово об'єдналася із тою божественною я, яка там сиділа як богиня, цариця, так? Тобто твоє істинне я, код душі, об'єдналася і став така куля енергетична. А було це все розтягнуте донизу з тими вимірами. І віднови твою цілісність на всіх рівнях твоєї свідомості божественної. Так, я відновлюю свою цілісність на всіх моїх рівнях свідомості. Повертаю собі всі часточки моєї душі і очищаю мій простір від усього чужорідного. Я бачу, що ти ось так робиш, як казка ось та.
як дід з бабою щось там ділили, це тобі, а це мені. І ти так відділяєш і так кажеш, це моє, це чуже, це моє, це чуже. Так, я бачу, що ти проробила ці аспекти. Добре. Ну, з радістю ще попрацюю в якийсь вихідний день, бо вони вже там сверлять, я вже їх чую, виходжу. Добре. Добре. Подивись, як зараз виглядає моє ефірне тіло. Ну, розриваю всі контракти, стираю з усіх інформаційних полів, спогади всі ці, нічого не було, стерто, залишає тільки досвід своєї. Я бачу, як цей намет розкручується. Він був такий, як він розкрутився, він зник, і як розвіяло його вітром. І я бачу, що, власне, оця неправильна рефлексія твоя, то якраз і призвела до підсилення тих енергій. І так, я просто перевіряю, чи все відбулося. І бачу, як ця тарілка з тим годинником, з тою дверкою, теж ти просто його зруйнувала. Зітри зі всіх інформаційних полів, закрий всі портали, віднови цілісність твою і твоєї доньки. Я все це роблю. Ну, а з бабцею ми попрацюємо в інший раз, добре? Добре. Чи є ще щось, що я маю усвідомити на фізиці, що стосується цих аспектів, що ми сьогодні проробили? Чи вони вже проробились, твоє вище я каже, будь собою. Це те, що пішло, будь собою. Тобто не треба слухати чужих порад, настанов, а як я відчуваю сама, що робити, правильно? Слухати ми повинні все і зважувати це, так? Тому що ми опираємося на досвід свого роду, так? І цілого світу. Але, тобто, треба слухати всіх, але прислухатися до себе. Слухати просто для того, щоб порівняти інформацію з тим, що є справжнім для тебе. От. Ну так, бувають же ж експерти, там, хто досліджував певну тему. Бувають і хороші поради. І ти зараз щось прозвучало таке інтересне? Ти щитуєшся еліта людського роду, аристократка. Звідки ця інформація? Це хто говорить? Ну, це від тебе йде ця інформація. Щитується, що ти царського роду. Та ні, звичайно. Що це означає? Зараз я подивлюся. Щитується еліта. Ну, ти була ось. Я бачу, що це має подвійний зміст. З однієї сторони ти насправді еліта, а з іншої у тебе є якийсь ярлик навішаний, який виглядає в вигляді такої копійочки з таким профіль. І ця копійка, вона невелика, але все рівно вона чужорідна в твоєму просторі. І я бачу, як в секторі магії хтось ніби як кує ту копійку. Хто це такий? А потім чорний такий ногами топче її. Ця копійка там щитується, я чую ім'я Єлизавета, а на копійці вигравірована
Катерина II. Але там всередині такий, як щитується зерно, така сяюча енергія, яка щитується. Єлизавета. Хто це цю копійку кує, а потім топче і наказує йому відповідати? Я бачу такий, як чаклун в тій шапці, такий, як гном. Угу. Чую фальсифікація, фальшивомонетчик. І, Грузія, Абхазія. І бачу Сталін, образ Сталіна. І той Ілля. І вони щитуються, ну, це в різних втіленнях. Фальшивомонетчик. Карбує фальшиву історію. Спитаю його, з якою ціллю він це робить. Він показує, що ніби хоче накинути таке покривало. Ну, це виглядає так. Наприклад, як скульптор робить фігуру, так? Пам'ятник, а потім, ну, вона закрита під покривалом, а потім раз, і ба-бам, і відкривають. А тут якось воно навпаки йде. Навпаки, що він закриває. Він каже, що істинну приналежність так закриває до роду людства, до істинного роду людства. Він каже, що він змішав і показує такий конячий пеніс. Каже, що змішав пам'ять про Єлизавету з такими кінськими гидкими енергіями. Тобто, воно щитується як фальсифікація, фальш. Ніколи такого не було. Так, є така легенда, що ніби Катерина II з конями. Ну, насправді це була атака не на Катерину, а на цю Єлизавету. А Єлизавета – це, я чую, істинне ім'я і звучить пророчиці. Що це означає? Пророчиця. Я бачу, якась така дівчина в такому вбранні, таке плаття, відкриті плечі, ось так. І вона каже, що вона знала свій кінець і показує на сектор інтерферентів, і що цей кінець став початком. І вона показує, що так само, як став її початком відродження. І каже, що я змахнула з себе пил зради і відновила, каже, моє істинне лице. І дістає із сектора інтерферентів таке, як копійочка, тільки вже прозора, інший вимір. Каже, дублікат моєї особистості. І ось ця фальшива енергія ось так розсипалась. Ось, відновлюй кони істини в твоєму енергопросторі і розповсюджуй, щоб істина... це зв'язано з тим, я чую пророцтво. І очі відкриються. Тобто всі люди раптово зрозуміють істину, тому що матриця брехні
зруйнується, бо в брехню вплетені магічні ритуали, а також магічні захисти. І ці захисти упадуть, і ця магія, вона щитується комунікації, нав'язування цієї брехні, вона теж зникне, і людям очі відкриються, і вони зрозуміють істину. Добре. Я розторгаю всі контракти, що в мене були. Забираю всі свої частинки душі з усіх ситуацій, де я коли-небудь її... Ну, тепер я бачу, як ти так от як простиню, таку білу, стряхнула із себе ту всю наволоч, та? І ось це тобі як таке знамено, як воно проявилося, бо це один ланцюжок цих подій. Ось не треба приймати все за золото, буквально я бачу, знаєш, як на зуб береш. Тобто за чисту монету. Треба свої інтереси, творець – це той, хто інтереси свої ставить вище тих нав'язаних ідей, які хтось транслює. Так. Ну і ти кажеш, нам потрібно бути вільними. І смієшся, і береш донечку із тої люлечки, яка там колисалася. О, вже стукати почали, прийшли вже. Ми вже закінчили. Піднімайся догори. Так, піднімаюся догори, я стираю все чужорідне з мого простору, всі спогади у всіх вимірах про ці негативні події, які ми сьогодні розібрали. Все стираю, залишаю собі лише досвід, який допоможе еволюції моєї душі і допоможе моїй доньці, і повертаю собі всі моєму роду, так, і всі частинки своєї душі я повертаю і наповнююся енергіями любові, гармонії, радості, чистоти, здоров'я, добробуту, очищаю весь свій простір, закриваю всі портали, ти очищай також твій простір, закривай портали, якщо там були відкриті, у тебе також. От. Ну і піднімаємося якомога вище, наповнюємося найкращими енергіями гармонії, добра, любові, здоров'я, радості, молодості, краси, життя. І будемо виходити на рахунок 3. Я від'єднуюся від всіх і всього. Так? І на рахунок 3 повертайся у нашу реальність, звідки я з тобою розмовляю. Дякую дуже. Добре попрацювали ми. Як ти почуваєшся? Класно, дуже, знаєш, спокій, радість на душі, така гармонія, такий, дуже гарний настрій. Чудово.